Добрий день, шанувальники та шанувальниці філософської думки. Серед філософів світового гатунку особливо місце належить українському і російському письменнику Миколі Васильовичу Гоголю, дати життя якого припадають на 1809-1852 роки. Гоголь народився в Ніжині, навчався в Ніжинській гімназії вищих наук в 1821-1828 роках. Потім переїздить до Петербургу, де намагався займатися юстицією, викладацькою роботою, але літературна діяльність захопила його над усе. У 1831 році Гоголь знайомиться з Олександром Сергійовичем Пушкіним, який допомагає йому як письменникові. Головні твори Миколи Васильовича – «Вечори на хуторі біля Диканьки», «Ревізор», «Мертві душі» та інші. Онтологічні погляди Гоголя полягають у тому, що буття – постає в його творчості нібито власною персоною у нескінченності вимірів разом, комплексно. Наш розсудок спростовує буття, яке розгортається частинами. Особливо багатовимірним є суспільне буття, оскільки воно пов'язане з життям людини і безліччю людських спільнот. Гносеологічні уявлення Гоголя проявляються у використанні методу моделювання. Він поділяє світ на зовнішній та внутрішній, видимий і невидимий. Перший світ – світ мертвих душ є своєрідним шифром, до якого необхідно знайти ключик, щоб досягти світу душ живих. Методологічні позиції Миколи Васильовича Гоголя простежуються в тому, що він прагне розкрити суперечливість буття в усіх його барвах. Тому йому притаманне моністичне, а швидше плюралістичне бачення світу і, перш за все, суспільного життя в екзистенційному вбранні. Проблема людини розглядається Миколою Васильовичем Гоголем з позиції подолання розриву між зовнішнім та внутрішнім світами. Мета творчості Гоголя полягала в тому, щоб оживляти душі, роздмухувати у людей жар душі, показати, що прекрасна душа має бути природно прекрасною ціллю для людини. На всю Росію пролунав екзистенційний заклик Гоголя до духовності, вдивлятися в душу людини, оскільки в ній знаходиться ключ до всього. А пізнати душі інших людей дано лише тому, хто розпочав вже працювати над своєю власною душою.
проблема суспільства і суспільного розвитку. На відміну від природного буття, де все відбувається мудро і гармонійно, в суспільному бутті панують безладдя, безглуздя, нещирість, зверхність, байдужість тощо. Гоголь вважає за необхідне поліпшити світ. Щоб виправити його, потрібно взятися насамперед за наведення порядку та гармонії у людських душах. Зло і брехня, вважав Гоголь, мають свою реальність в самій глибині людського життя. Коли кожна окрема людина візьметься сама за себе і буде добре діяти на невелике коло людей навколо себе, тоді і людство рушить вперед. Щоб впевнено рухатися вперед без зла, треба відшукати і знищити його причини – черствість і мертвість людини. Тому кожній людині потрібно пізнавати себе, свої помилки та вади, і спрямовувати себе та інших на добру діяльність. Дуже важливим знаряддям виховання людини і суспільства є сміх, поєднаний з любов'ю до Бога. Аксіологічні позиції Гоголя, поєднані з людиною, намаганнями пролучити її до самопізнання та перетворення суспільства. Мертві душі шляхом морального самовдосконалення мають перейти до живих душ. Праксіологічні орієнтири Гоголя полягають у його пошуках активного впливу на мертве суспільство і відкрити літературно-культурні шляхи, форми, методи та засоби його перетворення у суспільство живих душ. Зробимо деякі висновки щодо Гоголя. Перше. В онтології Гоголя Гоголь знаходився у творчому єднанні монізму та плюралізму. Його онтологічні погляди зосереджені на світі людей. Друге. В гносеологічних уявленнях Гоголь зосереджений на пізнанні мертвих і живих душ. Третє. Методологічні погляди Миколи Васильовича Гоголя на з'ясуванні монізму у плюралістичних барвах людських характерів. Четверте. Вирішальне значення надавав Гоголь людській духовності, оскільки в ній знаходиться ключик до всього оточуючого її середовища. Гоголь закликав працювати над своєю власною душою, її вдосконаленням, щоб розуміти інших людей. П'яте. У поглядах на суспільство Гоголь радив вести пошук зла в людських душах і знищувати черствість, зверхність, непорядність, знаряддя боротьби, сміх.
І наостанок, Гоголь все своє творче життя присвятив боротьбі за перехід мертвих душ до живих душ. А все добре. До побачення.